Вітаю, з вами «Шах-мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо стан української економіки на початку 2021 року. З нами президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Володимир Косюга – президент Асоціації «Дніпровський банківський союз». Має дві вищі освіти за фахом економіст та військовий психолог. Експерт у галузі фінансів та банківської сфери. Одружений. Хобі, музика, сім'я та подорожі. Пане Володимире, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Ваша загальна оцінка нинішнього стану як економіки, так і фінансової системи. У нас все добре чи все погано? Ну, я все-таки не був би такий однозначно крайній міри, тому що те, що в нас недобре, це факт, але сказати, що у нас так все погано і все пропало, це теж невірно, тому що економіка, вона діє, розвивається і все ж одно ми існуємо, і тому в нас більше надії на те, що ми зможемо найближчим часом вирівнятися і почати вже зростати. Стосовно фінансів, от те, що я бачив, скажімо, за новинними стрічками останніми днями, євро по відношенню до гривні дешевше. З кожним днем це дешевше і дешевше. У чому причина, з вашої точки зору? Ну так, дешевше не тільки євро, дешевше і долар. Це знову ж ситуація в тому, що відношення валют однієї до іншої, вона змінюється. Це так називаємо волатильність, і нічого в цьому такого архиважного немає, тому що дійсно гривня укріплюється, і укріплюється з об'єктивних причин, тому що світові економіки, єврозона і американська економіка, вони заливають дешевими коштами свої економіки, і, дійсно, їх валюта трохи дешевше, з одного боку. А з іншого боку, гривня укріплюється, тому що для того, щоб вона дешевшила по відношенню до долару, необхідно, щоб була в наявності вільна гривня, за яку вже скуповується долар або та же євро. А на сьогодні вільної гривні нема. Ми бачимо, що з наслідками локдауну бізнес не заробив ті кошти, на які він зараховував в період свят новорічних, тому дійсно нема гривні для того, щоб купувати долар, по-перше. А по-друге, економіка на сьогодні у нас таким чином працює, що ми падаємо з тією ж швидкістю, як і падає інші економіки. Або, падаємо менш швидко, не так швидко, тому ми навіть придбаваємо, стаємо трохи багатшими у доларах чи в євро. Так, я хотів, щоб ви так сказали нам з позитивом, що у нас стабілізується економіка, але я так розумію, що це не свідчить про це ці факти, про які ми сказали. Історично ми завжди на передвесні, завжди гривня укріплювалася. Укріплювалася вона в зв'язку з декількома факторами, і перший з них те, що період ділової активності на святкові дні, на середину зими він спадає, і тільки на другому декаді лютого, цій другій половині лютого, навіть під березень, вже почне більш активна ситуація, але вона не буде такого впливу робити на валютний ринок, тому що починаються сільхозгосподарські роботи, почнуть засівання, заводиться в долари або євро, заводиться в країну і тим самим і укріплювати гривню. Тому ми прогнозуємо, що ситуація до укріплення гривні, вона буде ще й продовжуватися. Десь перше півріччя ми будемо мати курс 27,5-28, до 27 він буде. Але це відбувалося кожен рік. Ми в рік виборів мали укріплення гривні на 3 гривні до долара, і нічого не відбулося, все в порядку. Так, власне, це після того, як пройшли вибори. Ні, це якраз період виборів. А, в період, так? Весна, у нас ж була ж весна, весною вона якраз була ж вибори. Там ледь не до 23 щось, так? Так, гривня укріпилася, і це наклалися там деякі фактори, і вибори були ще одним з цих факторів. А зараз ситуація така, що все ж таки у гривні нема такої навантаження такого, і імпортні на сьогодні складові не такі важкі для того, щоб зростала іноземна валюта. Тому гривня не падає, і це вже добре. З іншого боку, ми бачимо, що активність знижується, і у нас оберти гривні в ВВП не зростає. Тому це вже не так добре. Так, і ще одна така новина останніх днів. За, скажімо так, останні тижні, починаючи з Нового року, українці купують більше доларів, безпосередньо, ніж продають. У чому, знову ж таки, причина? Це така статистика, знову ж кажучи, українці на сьогодні і пересічні громадяни, вони вже не грають ключову роль у формуванні курсу долара, тому що на сьогодні українці не купують і не продають стільки валюти для того, щоб вона там відобразилася на курсовій різниці. Найбільші на сьогодні гравці – це нерезиденти, які купують облігації внутрішнього державного позики України. І вони для того, щоб їх купувати у гривні, а на сьогодні їх дохідність для європейців все одно залишається дуже великою, вони заводять в Україну долар або євро, продають їх. ОВГЗ, так? ОВДП. ОВДП, так. Звично для нашого слуху. ОВДП. І інтерес у них є, вони його підтвердили. І тому, як Мінфін починає черговий раунд розміщення своїх зобов'язань, тоді заходять нерезиденти, і нерезиденти підтримують таким чином гривню. Це, з одного боку, добре, тому що є у нас хоч якісь інвестиції до України. З іншого боку, це гроші, які необхідно буде повертати. І якщо погашення ОВДП буде на осінь, то тоді накладеться декілька факторів, і тоді можливо все таки, що гривня опиниться під тиском. Так, знову ж таки, Кабмін, у Кабміні днями була така заява зроблена, що у цьому році очікують 3 транші МВФ. Загальна їх сума 2,2 мільярди доларів, якщо бути точним. Подивимось, чи будуть вони, чи не будуть. Але все-таки це на стабілізацію економіки якимось кардинальним чином. Така сума, якщо все-таки виділять ці кошти, вона вплине чи ні? Скажімо так, вона дозволить коригувати. Чим ці транші відрізняються від попередніх? Тим, що вони підуть не на формування золотовалютних резервів, а підуть безпосередньо до бюджету і таким чином зможуть утримати можливість сплачувати соціальні якісь виплати, пенсії і то інше. По-друге, така сума, вона для української економіки, вона там цікава, але не критична. Це скільки? Приблизно 50-60 мільярдів гривень виходить. Так. Я до того кажу, що навіть з порівнянням заборгованості по комунальним платежам це вже не така велика сума. А з іншого боку, наші заробітчані навіть в період коронавірусного локдауну і іншого, вони змогли за попередній рік близько 10,5 мільярдів доларів все ж таки принести в економіку України. Це менше, ніж було в 2019 році, тоді було близько 13-12,5. Але все ж таки прогнозовано було, що буде не більше 7. Тому навіть наші заробітчані, навіть сьогодні експорт трудових ресурсів, він приносить такі ж кошти, які більші, ніж транші МВФ. Але це добре, що вони нам хоч обіцяють ці гроші, і це не стільки сама сума має цікавість, скільки тренд. Тому що на кредити МВФ орієнтуються інші інвестори, які бачать, якщо МВФ дає гроші, тоді можна в цю країну вкладати, і тоді ризики у нас зменшуються. Більше того, якщо ми залучаємо кошти кредитні, і вони дешевші, ніж були попередні, і там якісь кошти йдуть на погашення попередніх боргів, то ми знижимо навантаження на обслуговування нашого зовнішнього боргу, і це теж гарно. Тому, скажімо так, в цьому бюджетному році у нас нічого не відрізняє від попередніх, хіба що ми вже звиклися з системою коронавірусу, з системою того, що у нас велика частина бюджету йде на охорону здоров'я, але все ж таки все працює, поки що так. Але все-таки кредити, це за великим рахунком, це борги, які слід віддавати. Звідки брати ресурси? Так, дивіться, на сьогодні ми маємо декілька джерел для обслуговування і погашення боргу. І перше джерело – це перекредитування, як це не… Беремо борг, щоб погасити борг. Так, так відбувається завжди, так відбувається у всіх економіках. І навіть, там на пальцях можна перерахувати варіанти, коли держава розрахувалася по своїм боргам, і у них після цього не все гладко виходило. По-друге, ми маємо навантаження близько 2 ВВП, це це не дуже багато. Ну, тому що, якщо ми порівняємо там з, не знаю, там з Америкою, то там 4 ВВП борг. Якщо з Японією, там навіть під 7. От. Тому це не можна сказати, що добре чи погано. Дійсно, краще кошти, які ми витрачаємо на обслуговування боргу, вкладати в свою економіку, чим платити назовні. Але це, як це, виникає інше питання. Якщо ми залучаємо кошти, куди ми їх використовуємо? Тобто, можливо, от використовувати для розвитку економіки своєї, вкладати в розвиток своєї промисловості і там, підняття свого ВВП, або на режим проїдання. Тоді, коли ці кошти вони пройдуть через мультиплікатор споживчого ринку, вони вийдуть знову за кордон і там вже осядуть десь на офшорах. От. Тобто ви маєте на увагу проїдання – це фактично якісь соціальні програми, так? Да? Дивіться, це не можна так сказати, що соціальні програми – то є безпередне проїдання. Тому що виплати по соціальним програмам – це все ж таки вкладання в національну економіку. Тому що ті верстви населення, які отримують ці виплати в вигляді соціальних платежів, вони їх витрачають в Україні. І ну, ніхто з пенсіонерів не має своїх рахунків на офшорах і не виводять там, не знаю, на Кіпр або... Тобто це обертові кошти фактично. Так, і вони підігрівають економіку. Тому що економіка стоїть в першу чергу на ринку споживання. От, якщо чим більше населення споживає товарів ще й місцевого виробництва, тим більше піднімається економіка. А якщо вкладаються в закупівлю там, дороговартісного обладнання чи, скажімо так, автомобілів, яхт, літаків, які виробляються поза межами України, то ми тоді вкладаємо в закордонну економіку і тоді ці кошти з України виходять. От, тому питання дуже двояке, і яким чином використовуються ці кошти, це треба дивитися. Ну, там, в притчах і язицях, як використовується на сьогодні там, велике будівництво. Так? З одного боку, це добре, тому що розвиток інфраструктури завжди дає додатковий поштовх економіки, і з іншого боку, а скільки воно коштує економіці. Якщо у нас 1 квадратний кілометр дороги коштує в 5 разів більше, ніж він коштує там, у Європі, ну це питання тоді, хлопці, що ми будуємо. Тому ці борги все ж таки нашим нащадкам колись прийдеться переварювати, перетравлювати і повертати. Але є ще один плюс, от, він так, його не завжди таки піднімають, про те, що навіть боргові зобов'язання вони трохи інфлюють, девальвують, тому що ми бачимо, що Штати влили там, 3 трильйони доларів навесні попереднього року, зараз дуже вже наблизилися до 1,9 трильйонів доларів, які будуть влиті в економіку Штатів, і таким чином знецінюється сам долар. От. І якщо у нас, скажімо, там, кредит МВФ там, під 5-4%, а інфляція буде 3%, то ми сплатимо 1,5%. Ну, таке відношення, так? Зрозуміло, скажімо, долар на початку цього тисячоліття, тобто третій долар сьогодні, через 20 років, це 2 різних долари, фактично. Тому, якщо брати в борг і вкладати гроші в розвиток, і, скажімо так, мати зиск з того, що цей... Через українську економіку цей борг був перевернутий і він дав поштовх, і економіка стала більше заробляти, то це добре. Так, пане Володимире, дещо хотів назад до нашої розмови повернутися. Ви сказали, що фактично наш зовнішній борг складає 2 ВВП України. Якщо говорити по цифрах, я дивився, це буквально кілька днів тому він перевищив цифру 90 мільярдів доларів. Тобто ви не вважаєте, що це є загроза, скажімо, того ж дефолту? От ми можемо згадати не таку давню історію, що саме дефолт у нас у 19-му році з подачі пана Коломойського він дуже так широко обговорювався. Тобто загроз дефолту через такий борг, в тому числі, скажімо, немає. Дивіться, ну, по-перше... Чи ці поняття не пов'язані одне з одним? Ні, вони не пов'язані з одним, це по-перше, ну так, напряму не пов'язані. По-друге, борг він більший, він на сьогодні брилка 143 мільярдів доларів. Ну, от я по кореспонденту дивився заяву Кабміна. Так, то ви казали про безпосередньо державний борг. Є ще корпоративний борг, гарантований державою, і совокупний борг, він десь 134 чи 143, десь таке. Ну, але все ж таки сума на сьогодні для української економіки, вона не є, по-перше, критична. А по-друге, щодо дефолту, ну, бачите, це більше все ж таки політична, маніпулятивна функція, тому що ніхто не дасть державі з боргами там, понад 100 мільярдів доларів об'являти дефолт і таким чином виходити з загального світового ринку. Тому що... Ми ніколи нічому не винні, не? Ну, так, ну, це ж не так працює. Ну це ж не працює таким чином, як, не знаю, як якийсь там пан прийшов до банку, взяв беззалоговий кредит 20 тисяч гривень і не повертає. Потім нема чим платити. Ні, у держави завжди є що забрати, це по-перше. А по-друге, негатив щодо праці з державою, яка об'явила дефолт, він не покриває того позитиву, що ми маємо, начебто не обслуговуючи цей борг. Там навіть приводилася, наприклад, Аргентина, яка там… Кілька разів, да. Так, але ж Аргентина на сьогодні не є економікою першого десятку, навіть першої двадцятки. І всі ці дефолти не дали ніякого поштовху економіки, а з іншого боку вартість залучення нових кредитів зросла в рази. І тому тут питання таке. Я скажу так, нам треба дивитися, як розвиватися, а не яким чином не повертати. Пане Володимире, от з іншого боку, якщо говорити про гроші МВФ, про які ми також говорили, була ініціатива Кабінету міністрів, зокрема заява у Мінфіні, що планують, є такі плани у всякому випадку, відмовитись від цих позикових коштів протягом 2 років, точніше через 2 роки. Наскільки такі заяви є реальні? Ну, дивіться, давайте подивимося. З одного боку, ну це, так, здається, що це мовітон, тому що відмовитися від співпраці з міжнародними інвесторами теж неможливо, тому що, ну, це можна дозволити собі в 2 разах. Перше, тоді, коли у нас закрита економіка, ми не спілкуємося за кордоном. Друге, тоді, коли у нас настільки ефективно працює національна економіка, що у нас вже цих коштів давати нема куди. Або в третьому випадку це серіал «Слуга народу», так? Ну, давайте. Не будемо тоді, тому що… Ні, ну я згадав, це звичайний серіал, був такий серіал. У боротьбі холодильника і телевізора перемагає холодильник, як це не прискорбно. Хоча в нашому разі якраз переміг телевізор. Ми кажемо про те, що необхідність праці з інвесторами за кордоном, вона залишиться. Ба більше того, є історичні приклади, коли держава, вона позбавлялася зовнішнього боргу і через період часу, через кілька місяців відбувалася революція. Це Румунія, наприклад. Це Румунія, Чаушеску, це Шарль де Голль у Франції. Це такі є приклади, коли… Коли кредитори, вони роблять все, щоб ви борг не віддавали. Тому що їм ці кошти не потрібні, вони собі ще надрукують, знаєте, як той Панделопо. Тому не треба дивитися в цей бік, все ж таки треба дивитися, яким чином ефективно використовувати ці кошти, які нам надають. Якщо ми будемо давати добрі сигнали, добрі знаки про те, що ми дійсно готові йти у європейську співдружність і працювати по правилам світового ринку, тоді ніяких проблем у нас з цим не буде. Інше таке питання. От знову ж таки була заява Міністерства фінансів, що у цьому році коливання гривні очікується на рівні 10%, тобто може плюс, може мінус, але в рамках 10%. Це в рамках норми, і наскільки такі прогнози є реальні? Ну, по-перше, 10% – це вже занадто, тому що урядова волатильність, вона обмежується десь, ну, 3% – це вже дуже багато. Відсоток – це норма. Ми, якщо у нас там, кажемо, що у нас на сьогодні близько 30 гривень євро або долар, то 3% – це близько гривні туди-сюди. Це ринок переварює. А якщо ми кажемо про 10%, то це вже буде 3 гривні, 4 гривні. В принципі, економіка від цього не падає, але питання полягає в тому, що ті підприємства і ті підприємці, які працюють за кордоном, вони закладають свої ризики у ціну. І тоді ми завжди, ми з турагентствами спілкуємося, так? І коли ми купуємо там якусь путівку, то ми бачимо, що у них вказано там $1500. Ну, значить, нормально, так? А коли починаєш розраховуватися, вони приймаємо тільки в гривні і по курсу там 30. Кажуть, вибачте, я можу доларом розрахуватися, тому що долар на сьогодні там 27,9. Ні-ні-ні, це наш курс. Це вказує на те, що вони дійсно ці 10% вони вже закладають у свої ризики, тому що за цей період може бути щось на ринку. Тому це не критично, але це дає хибні сигнали для економіки, і воно приведе до того, що буде здорожчувати продукція українського виробництва за рахунок того, що всі будуть закладати ці ризики у свої свої курсові ризики у своє виробництво. Тому краще, коли ми будемо в межах 3-5% і все це буде добре. Але ще раз, 10% – це не кризис. А от взагалі, звідки з'являються такі цифри, що не більше 10%? Чому не 11%, чому не 12%? От яка логіка нашого уряду? Ну, спочатку це, знаєте, такі пальцем в небо, а потім ми під нього підтягуємо математику. Тому що ми на сьогодні розмовляємо в державі, яка мала курс з 12 до 34 по долару. І ніхто там не прогнозував. У нас на той час прем'єр-міністр Яценюк був, він бив собі у груди кулаком і казав, що 14 гривнів за долар економіка України не витримає. І після цього стало 34. Тому казати, що є прорахунки, є чітке розуміння, яким чином буде формуватися курсова різниця і які будуть важелі впливу на цей фактор, це таке, дуже віртуально. Але є фактори, які чітко, вони об'єктивні, які складаються, по-перше, з золотовалютних резервів, тобто наскільки місяців функціонування вистачить резервів. По-друге, можливість банківської системи генерувати додаткові кошти. І третє, наявність у населення коштів, які вони готові вкладати в економіку України. Ну, а четверте – це зовнішнє інвестування. Дійсно, чи готові на сьогодні хтось із нерезидентів купувати наші борги або той же МВФ надавати нам додаткові транші. Тому 10% вона така, знаєте, ми заклались на всяк випадок, щоб воно було. Ми ж мали прогнозований курс по долару на попередній рік 29, наскільки я розумію, 29 навіть і 2. До того теж було 29,5, а обсуждалося, що там навіть 31 буде, так? Але ми не досягли ні в 19-му, ні в 20-му року цих показників, тому що він був в середньому по року, навіть був менше 27 в 19-му і менше 28 у 20-му. Тому казати, що у нас плануємо обіцінювання, здорожчання на 10%, таке. Там кажемо, ми вже попереджали, що він може бути 30. От якщо він став 30, таке. Коливання. Пане Володимире, от ви сказали про фактори, які впливають на коливання курсу, але ви назвали економічні фактори. Все-таки, якщо говорити загалом, більше впливає на ці коливання і на курс, це таки економічні фактори чи політичні? От ви все ж таки, вам все ж таки або плюс, або мінус. Ну, давайте класику читати. Насамперед, економіка – це проявлений вираз політики, а політика – це проявлений вираз економіки. Так, пан Маркс завжди розуміє, так? Тому на сьогодні вплив політики на економіку на сьогодні в Україні він дуже великий. Він більший, ніж це можна дозволити. Наприклад, візьмемо таку розвиту демократію, як Штати. Ми бачили, що навіть захват Капітолію, навіть революційні ситуації, які відбувалися в Америці, вони не призвели до зупинки економіки і не призвели до якихось там обвалів економічних. Хоча біржі відреагували, але вони були там десь 3-5% було падіння індексів і вони відігралися на протязі наступних 2 тижнів. В нашому разі у нас може бути люба заява, яка зможе зупинити економіку на раз, два, три. Тому сьогодні блокування трибуни, зупинка каналу, все. Економіка у нас дуже інформаційно генна. І люба інформація може, скажімо так, зіграти на негатив. Дуже мало інформації, яка може зіграти на позитив. Ну, хіба ж там гіперлуп якийсь, чи запуск якогось там на 30-річчя нашого космічного спутника Січ. Це може бути позитивно, але на економіку, який вона може вплив мати? А от те, що у нас можуть там дефолт, не дефолт, вибачте, а імпічмент об'явити або достроково перевибори в Раду, о, це вже негатив, і на ньому ринок може відігратися, і тому деякі інвестори скажуть, хлопці, я не хочу заводити сюди інвестиції, поки у вас там все не устаканиться. А у нас все не устаканюється і не устаканюється. Так, але з іншого боку, те, про що ми говорили з самого початку, у виборчий період у 2019 році гривня навіть зміцнилася. А вона зміцнилася з об'єктивних причин, тому що на вибори почали різні економічні фактори, різні клани заводити гроші в Україну. Тому що кожен хотів протипихнути свого кандидата, кожен хотів протипихнути свою партію, і воно збіглося таким чином, що були президентські вибори, 2 тури, і вони за собою потягнули кошти. Після цього дострокові парламентські вибори, куди вклалися ще більші кошти. А ці кошти, вони ж вийшли все одно на ринок. Те, що я казав, що ринок споживання, він оживився, тому що тоді агітатори, там, друковані видання, телеефіри, вам роботи накинули, якби там. Тому оця економіка українська стала переварити додаткові кошти. Вони вийшли в економіку. Вони все ж одно, вони заходять в Україну, а вивести кошти, які ти інвестував, скажімо, в політичні якісь проекти, їх вже дуже важко. Якщо твій, скажімо, візавій не став на той час президентом. А таких у нас було скільки? 30 тоді в першому турі. Ну, щось таке, так. І під кожного туди заводились гроші. Ну так, я не пам'ятаю, до речі, у цій студії з вами чи з кимось іншим ми навіть проговорювали, що деякі експерти називають, що оці всі політичні моменти стали ледь не окремою галузі економікою. Ну так воно завжди є, і тому це вказує на недорозвиненість політичної системи в Україні, тому що у нас той, хто має більший клунок з грошима, той має більші важелі на політику. А в нормальній економіці це так явно не просліджується. Неможливо, скажімо так, вийти і сказати, що я мільярдер і завоювати, не знаю, в той же Америці верхню палату Сенату. Не можуть навіть на сьогодні цей Маск або Білл Гейтс купувати конгресменів, тому що це так не працює. Але є лобізм певний. Але це інша тема. Пане Володимире, я не можу вас не спитати, у нас буквально мало часу дуже лишається, а все-таки, чи можливе у середньостроковій перспективі повернення в Україні, точніше не повернення, а відхід від плаваючого курсу, повернення до стабільних правил гри? Секундочку. По-перше, плаваючий курс – то є стабільні правила гри. Якщо ми кажемо про фіксований курс, коли держава каже, що це буде $1.28 і він буде весь рік, то це не економічні важелі. Тому що неможливо того бути, тому що це була практика, коли, не знаю, Прибалтійська Латвія, мабуть, прив'язувала свою національну валюту до долару і якось чином утримувала. Але ми в такому чині попадаємо в пряму залежність від економіки тої валюти, до якої ми прив'язуємося. Тому ні, валюта повинна бути самостійною. І єдиним признаком, який повинен регулювати відношення курсу валют, це економіка. Зростає економіка – зростає твоя валюта. Падає економіка – падає твоя валюта. Інші всі важелі, вони будуть притягнути за вуха і все одно приведуть до того, що ми знову будемо мати троєкратну девальвацію курсу і будемо мати в собі падаючу економіку. Це фактично, тобто ви сказали, це фактично ринкова нормальна економіка, так? Ну, наприклад, ринкова. Ну, дивіться, от єврозона – це ж ринкова економіка і долар. Відношення долара і євро з весни, ой, бачите, десь з вересня 2020 року по грудень 2020 року долар з 1,1 до євро здешевшав до 1,21, навіть і деколи до 1,23. Нічого це критичного ні економіки Штатів, ні економіки Євросоюзу не принесла, тому що таким чином відбувалася ситуація, економічна ситуація відбувалася таким чином, що Америка надувала свою економіку дешевими грошима, і Європа за ними не встигала. В Україні інша ситуація. Пане Володимире, про іншу ситуацію я пропоную поговорити наступного разу. На жаль, вже не лишається у нас часу. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. На все добре.